На протязі місяця кожен вечір Руслана Джапарова проходить за одним сценарієм. Відпочивши після роботи, цілує сина, одягається і йде на нічне патрулювання. У мікрорайоні Сімферополя-Акмечеть живе більш ніж 8 тисяч кримських татар. З 27 лютого сильна половина масиву охороняє спокій своїх сімей. Всі пости Акмечеті, всі мирні, ніякого оружия у нас нет. Ми стоїмо просто для того, щоб избежать всех провокаций. То есть, если какие-то будут провокации, у нас есть связь. Первым делом мы поставим в известность руководство нашего штаба, ну и милицию, соответственно. Головний штаб патрулів у мікрорайоні Акмечеть знаходиться у дворі місцевої мечеті. Головна зброя цих чоловіків – пильність. Мы не самооборона, потому что на нас на самом деле никто не нападает. Мы просто решили, назвали себя как самосохранение, понимаете, чтобы на самом деле сохранить народ, чтобы он не пострадал. Мы охраняем здесь спокойствие не от власти, а просто от каких-нибудь хулиганов, мародеров. Організовувати нічні чергування – це ініціатива мешканців Криму. Представницький орган кримських татар Меджліс взяв на себе функції загальної координації. Нами було поручено створювати, ну, їх вже так прийнято називати патрулі, на многонациональной основе. То есть, чтобы это были люди разных национальностей, которые молодые люди в первую очередь, которые бы ночью дежурили и следили за передвижениями отрядов самообороны или войск российских и так далее. Я хочу четко подчеркнуть, что эти дежурства создавались не против регулярных войск и профессиональных солдатов, которые, естественно, противодействовать они бы не могли, а в первую очередь против тех, кто, воспользовавшись ситуацией или сознательно, пытался бы спровоцировать некий конфликт, и который мог бы привести к открытому противостоянию здесь, в Крыму. Наразі в Меджлісі не можуть стверджувати, що небезпека провокації минула. Керівництво закликає в ті дні виходити на чергування. Масовий нічний патруль в компактних поселеннях кримських татар розпочався з моменту початку окупації півострова Росією. Софія Блявосінь-Джабаров, Радіо Свобода.